мене вітаю, шанувальники музики. Сьогодні у нас в гостях відома виконавиця, композитор Олена Іванова. Але вона сьогодні не сама. Отже, привіт. Привіт. Лена, представ, будь ласка, музикантів. Это Леонид Бивалькевич, гітарист мой. Хто наступний? Наступний Рома Гармай, барабанщик. І мой басист Віктор Райський. А він ще і твій чоловік, так? Так, він ще й мій чоловік. А скажи, ви познайомились, тобто ви рішили, що будете вдвох до того, як ти створила цю групу? Ні, мабуть, у мене просто є рок-гурт Лена Іванова, а також є акустичний проект «Володар». І Віктор прийшов до мене грати в акустичний проект на контрабасі, і рік ми грали разом, а потім догралися. Ага, догралися. Потім догралися, так. Ну, я розумію так, що сьогодні у нас рок-група Лена Іванова. Так, так? Сьогодні рок-група. Так. І не просто сьогодні ви співаєте і граєте, а ви ще представляєте новинку. Будь ласка, розкажи, звичайно, що ти нещодавно маєш. Да, нещодавно у нас був такий цікавий експеримент. Зазвичай я співаю лише свої пісні, які сама і пишу. Але нам запропонував співтворчість Володимир Хоменко. Це автор-виконавець, який живе під Києвом у Макарові. Він запропонував дві його пісні, щоб ми аранжували і зробили по-своєму, вклали свою душу, що ми і зробили. І наразі вийшов диск цього автора-виконавця Володимира Хоменка, який називається «Просто Макарів», у який війшли його пісні, які виконують різні виконавці, в тому числі і рок-гурт Лена Іванова. Тут дві пісні «Тільки для тебе» і «Благаєм Боже». Одна з них про кохання, інша патріотична більш така. І ці дві пісні звучатимуть сьогодні в нашій програмі, так? Так, звичайно, звичайно. Ще скажи, як ви познайомились? Звідки він дізнався, що є в Чернігові така Лена Іванова, такі поруч з нею гарні музиканти, і вони грають, співають добряче? Ну, справа в тому, що він чув давно мої пісні по Першому національному радіо. Тобто він знав, що є така виконавиця, я йому завжди як виконавиця подобалась. Потім виявилось, що він теж приносив туди свої пісні, і нас, можна сказати, познайомив радіоведучий Іштван, який веде там передачу. Володимир Хоменко одного разу приїхав до нас у Чернігів на фестиваль, це у минулому році, на бардівський фестиваль, і сказав, що я тебе знаю, це ж ти Лена Іванова, яка фарбами співає. І хочу з тобою співпрацювати. Калини шерсть.
Ти і бард, і рок-співачка. Ну як можна це поєднувати в одній людині, в одному виконавці? Розумієте, я не вважаю себе класичним бардом. Ну, автор і виконавець. Автор-виконавець, так. Ну. А як автор-виконавець, у мене бувають різні настрої, і мені хочеться експериментувати. Тобто є пісні, які я пишу, і вони більш класно звучать в акустичному варіанті, де підкреслює зміст, скрипка, контрабас. Тобто такі пісні, більш, які треба більш почути, можливо, і вони більш мелодійні. Є пісні більш агресивні, які я пишу, які просто потребують рок-аранжування. Тому і мені це подобається і цікаво у цих двох напрямках працювати. Як бард чи автор-виконавець просто з гітарою, я виступаю тоді, коли немає можливості підключити інші інструменти, чи коли це бардівський фестиваль, то я можу собі дозволити виступати просто з гітарою. Акустичний проєкт «Володар» брав участь, наскільки я десь читав в інтернеті, брав участь у такому радіоконкурсі всеукраїнському, да? «Шукаю продюсера». Так, так. І ви стали лауреатом. Так, стали лауреатами. А хто у вас продюсер? Ви його знайшли? Чи продюсер вас знайшов? Я сама свій продюсер. Ні, ми, да, ведучий Іштван запрошував не один раз мене у цю передачу. І я там із рок-гуртом також виступала, і з акустичним проєктом. Але ми маємо нагороду навіть, я маю нагороду від «Шукаю продюсера». Але продюсера ми так чомусь і не знайшли поки що. Тому ми самі продираємось крізь всі перепони цього життя. Головне – це творити від душі. Ми просто робимо те, що нам подобається. Хлопці прийшли до мене в гурт і зі мною грати саме тому, що їм подобаються мої пісні. От. І це, я, може, ти знаєш, що я багато років шукала однодумців. Дуже важко було зібрати колектив, дуже важко. От зараз зі мною грають комфортні люди, які мене розуміють, я їх розумію, ми поважаємо одне одного. Дуже комфортно працювати, і у мене на репетиціях аж мурашки по шкірі бігають, тому що нічого не заважає. Немає конфліктів, немає якихось там недомовок, ми можемо поговорити про все. А можливо, нема конфліктів, бо диктат з твого боку? Ні, чому? Чи у вас демократія панує? Всі вважають мене диктатором чомусь, так? Хлопці, хіба я диктатор? Ну, ні. Якщо для справи треба, то можна і побути диктатором. Взагалі-то, часів, враховуючи те, що я сама продираюся до верхівки Бомонду, скажімо так, так, то, звичайно, я можу собі дозволити, що останнє слово за мною. Але я даю вибір хлопцям, там, наприклад, в плані творчості я не диктатор, тобто вони кожен сам придумує свої, вигадує свої партії. Льоня сам вигадує свої соло-партії, Віктор там на басу свої партії. Рома у нас талановитий барабанщик, теж там як наворотить. Тобто, і я лише можу сказати, що хлопці, а може давайте ще пошукаємо щось, може щось інше. Іноді підказую, бо в мене в голові буває звучить мелодія, наприклад, я Льоні можу підказати: «Льоня, а можеш там зіграти отак? Та-та-та-та». Я там щось наспіваю, так, і він вже грає. Тобто, ну, якщо б вони мені сказали: «Ні, Лєн, отут нам не подобається оцей шматочок, давай переробимо», то я завжди погоджуюся, ми переробляємо. Так, щоб усім подобалось, щоб всіх перло, як кажуть, щоб всім було добре. Ранкова зоря, промінь сонця лягає на квіти. Їх кладемо до ніг кобзаря, так до батька приходять лиш діти. Так йдуть до святого отця і спокутують свої провини. Разом з квітами наші серця і святої землі України. Навчи любити та
золоті піднялися. Тільки горя вже більше не треба, горя ми вже до дна напилися. Напилися, умили сльозами, научи тепер, Боже, любити. Ми до пекла дорогу гріхами, хай до раю стежину хоч діти. Запис це перше, я маю на увазі, як рок-група Лена Іванова. Ну, раніше я записувала рок-аранжування своїх пісень, але запис у професійній студії у місті Києві. Студія називається Аркадія. Там колись писали музику навіть для мультфільма якого? Як? Да, Острів Сокровищ. Mm-hmm. Остров Сокровищ. Тобто у студії Аркадія перший раз ми записувались так, щоб живцем, щоб кожен інструмент і вокал, все окремо. Так, професійна робота в студії рок-гурту Лена Іванова – це вперше. Тому ми цим пишаємось. Ну що ж, я думаю, що вона не остання. Продалась чистота, згулялась. Ну і що от нее осталось? Даже пыль на дорогах чище. Кто богатый был, тот стал нищим. За бумажные, за купюры расплатилась она натурой. Не осталось и сантиметра, чтоб ее возродить из пепла. И пришли к чистоте детишки, честь и совесть малых мальчишек и наивность невинных дочек. И просили ответ дать срочно. Ты была для нас всех началом, нашим вектором и причалом. Где теперь отправление в точка? Как без корня расти цветочком? Чистота не смогла ответить. Разбрелись и пропали дети. Даже не станет где оплакать. Превратилась я снова в слякоть.
богатый был, тот стал нищий. Дякую вам за участь у нашій програмі. Всього вам найкращого. А телеглядачам я нагадую, що гостем програми «Меломан» була відома в нашому місті і за межами нашого міста виконавиця, композитор, гарна співачка і жінка Олена Іванова. До нової зустрічі в програмі «Меломан».